Да вот так вот. Что? Ты будешь? Юра. Паша наш, конечно, пишет тупился, да? Ну да, как получится. Что ж ты думаешь? Старались? Опять-таки не дефицит. Не, ну. А он сомнется, он сминается. Все равно хотел. Здравствуйте. Графит чистый, не впитавшийся, и вот ту нефть, которую подогнала. Понятно. Хорошо, а где-то в мешки пытаемся убирать? Не впитаемся. Хотя показатель мы убираем. Лопатами в мешок. Чисто вода? Ну, вон нам видно. А чисто. Теперь? Не, туда где? Чисто вода? И туда. Чисто. Там чисто вода. Да. Видно. За дорученням голови Державної служби надзвичайних ситуацій Чечоткіна Миколи Олександровича, Інститут науково-дослідний цивільного захисту України виїхав на місце пригоди, де після пожежі на воді дуже великі залишки нафтопродуктів. Використовуючи свій засіб, свою розробку, дуже цікаву, не побоюсь цього слова сказати, аналогу в Європі, в світі такого рівня немає. Ми тут прямо на місці виробляємо сорбент, який успішно використовуємо по зняттю нафтопродукти із водойми. Прямо на місці ми можемо подивитися, що бонами загородили, просипали сорбентом. Весь нафтопродукт в сорбенті знаходиться за бонами. В такому стані може знаходитися довгий період. За цей період підрозділи МНС збирають його і розміщають в мішки для подальшої утилізації. Я тоді, може, знаю, в інтерв'ю є, покажете, як воно там працює. Сорбент, розроблений в нашому інституті, в общем-то, значительно перевищує всі аналоги, які є і на Україні, і в світі в цілому. Лучші європейські аналоги собирают до 30-40 граммов на 1 грамм сорбента. У нас 100-120 граммов нефти, нефтепродуктов на 1 грамм сорбента. Кроме того, сорбент после того, как адсорбировал нефть, держится на поверхности воды и не тонет и с нефтепродуктами, и сам порядка 100-120-150 дней в любую погоду и с отрицательными температурами, и в волнение. Вот. То есть все проблемы, связанные с экологической катастрофой, в результате разлива нефтепродуктов убираются.